Ну і саме зараз на місці трагедії працює наш кореспондент Ксенія Самборська. Маємо змогу зв'язатися із нею. Вона з нами на прямому зв'язку. Тож, Ксенія, якщо чуєш мене, вітаю тебе. Розкажи, які зараз в тебе є новини, що там зараз про які новини в тебе? Завали у будівлі. За словами заступника начальника головного управління ДСНС Олександра Крицького, він особисто обійшов всі більш-менш цілі приміщення у будівлі та нікого не знайшли. Тому, за його словами, у повністю згорівших приміщеннях дуже мало шансу буде когось знайти. Дякую, колега. Продовжую слідкувати за новинами. Будемо чекати на наступні включення від тебе.